Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний Юрію Віталійовичу, щойно ви з парламентської трибуни зізналися, що будинок, який оформлений на вашого тестя, належить вам. Це означає, що ви внесли неправдиві відомості до електронної декларації. Я прошу антикорупційного прокурора порушити кримінальне провадження, розслідувати цей факт і внести подання про звільнення генерального прокурора, про притягнення до кримінальної відповідальності. І ще одне, Юрій Віталійович, у вас коротка пам'ять. Ви розказуєте, що я сидів, ви теж сиділи, Юрій Віталійович, і сиділи за відомими вам звинуваченнями. І головна проблема, яка у вас була, коли ви сиділи, це що ви скаржились на цироз в печені, який виникає з відомої причини. Тому я раджу і рекомендую, і бажаю, щоб ви завжди були здорові. Коли ви наступного разу потрапите за зловживання, за порушення закону, за зловживання посадовим становищем.